Порожні полички та запаковані книги. Дитячу бібліотеку імені Пушкіна переносять до іншого приміщення. Чи згодні відвідувачі з такою реорганізацією і що їм відповідають чиновники? З'ясовувала Анна Мальцева. Мені дуже жалко, що бібліотеку закривають. Марія раніше ходила до бібліотеки щосуботи, розповідає, читала книжки про котиків та незнайку, приходила на майстер-класи, робила різні аплікації. А її тато Павло хизувався саморобками доньки перед колегами. Компанія, в якій я працюю, в Китайській Народній Республіці, згодилась зробити пожертвування бібліотеки в розмірі 50 тисяч гривень на поповнення книжного фонду. Вот. Ми хотіли такий зробити добрий шаг, але бібліотеку закривають. Збентежені такими змінами не тільки дорослі, а й підлітки. Мені дуже стало грустно, тому що бібліотека дуже хороша. Ні, я не буду ходити в бібліотеку, я хочу, щоб поставилося це. Дехто з місцевих відвідували цю бібліотеку поколіннями. Світлана розповідає, ходила сюди за книжками у дитинстві, потім приводила сина. Тут досвідчений та уважний колектив, додає жінка. Тому дуже розстроєний, розчарований. Їздить кудись в город, нам далеко, особливо зимою. Ребенку нравится, он очень расстроился. Ну, я тоже, в принципе, в этих стенах столько времени провела. Відвідувачі навіть написали листа до депутатів міської ради з проханням не закривати бібліотеку. Лист набрав понад 200 підписів. Крім того, працівники бібліотеки хвилюються, аби їх не залишили без роботи. Работники всі определені, вони працюють. Тут ущемлень ніяких немає. Ну, а з дітьми, дітям, звісно, дуже тяжко, тому що наші читателі привикають не тільки к книгам інтересним, но вони привикають і к нашим сотрудникам. У профільному департаменті запевняють, потреби у такій великій кількості бібліотек наразі немає, тому декілька установ об'єднують у нові центри сімейного типу. Переход бібліотеки Пушкіна в рядом стоящую бібліотеку дасть возможность, ну, во-первых, економія средств по обслуживанию зданий, дасть возможность этой уже совмещенной бібліотеки улучшение материально-технической базы. Места там достаточно и для мастер-классов, и для разнообразных мероприятий. Это центр уже семейного чтения. Вы знаете, и фонды библиотечные не теряются. Наразі в Маріуполі 24 бібліотеки. Після реорганізації їх має стати 19. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».